Всі четвертокласники вже зібралися біля екранів і готові продовжувати навчальний свій день. Так, у нас зараз урок математики. Ми з вами будемо вивчати ділення на двоцифрове число у випадку, коли у часті в кінці – нуль. І згадаємо задачі на знаходження середнього арифметичного. Вчора на минулих уроках ви вже розучували ділення на двоцифрове число. І у вас навіть була тема, коли в часті всередині з'являвся нуль. А сьогодні ми з вами навчимося виконувати ділення, коли в часті в кінці з'являтиметься нуль. І на протязі всього уроку згадаємо трішки дитинство. Ми ще й самі в дитинстві, можна так сказати. У нас будуть мультиплікаційні та казкові герої, щоб вам було веселіше та приємніше на нашому уроці. Ну що ж, починаємо ми з усного рахунку, як завжди. І тут у нас герої з мультфільма «Шрек». Для вас його проведуть. Усний рахунок. У нас є ось такий ланцюжок. Починаємо ми з тисячі і ланцюжком маємо надати ось такий число, якесь чарівне число для цього казкового героя. Будемо разом і відповіді відразу будемо перевіряти. Тисяча помножити на 50. Множення ділення дуже просте, круглі числа зазвичай. Буде в нас 50 тисяч. Далі поділити на 100. Скорочення згадали? Так, отримаємо ми з вами 500. 500 поділити ще раз на 100. Найпростіше, що могли вам тут потрапити, це 5. Далі 5 помножити на 50. Теж просто 250. Знайдіть одну другу від числа 250. Це буде 125. Помножити на 100. Нулики в нас дописуються, тому ми маємо 12500. 12500 мінус 2500 залишається 10 тисяч. І поділити на 100 у нас буде 100. Отже, наш дракон отримав число 100. Згадали трішки множення, ділення, віднімання, знаходження частини. І зараз переходимо до математичного диктанту від цих чудових гномиків з Білосніжки та Сім гномів. Звичайно, математичний диктант записуємо у зошити. Тож відкриваємо свої робочі зошити. Записуємо сьогодні 7 травня. Класна робота. Математичний диктант. Він у вас буде у вигляді 4 завдань. Поставте відразу собі стовпчик А, Б, В та Г. Тут не буде якихось чисел, тут будуть відповіді у виразах. Вам потрібно буде записувати лише вирази, за якими ми змогли б знайти розв'язання до даної умови. І так, слухаємо під літеркою А. Перше число – А. Друге – у 3 рази більше. Запишіть вираз для знаходження різниці цих чисел. Далі Б. Перше число – С. Друге – у 4 рази менше. Запишіть суму цих чисел. Під літеркою В завдання. Перше число – К. Друге – на 7 більше. Запишіть різницю цих чисел. І вже ми бачимо, там було у декілька разів більше-менше, тут – на. І останнє. Перше число – х, друге – у 5 разів менше. Запишіть добуток цих чисел. Записали ваші вирази, тож давайте їх перевіримо. До А у нас ось такий має бути вираз. А – відняти, добуток А та 3. Ви могли написати А – відняти 3А. Можливо, хтось так написав. Далі під літеркою Б – вираз. С плюс С поділити на 4. Під літеркою В. К мінус. Сума в нас К та 7. І під літеркою Г. Х помножити. В дужках ми бачимо, виділили ми другий множник. Х поділити на 5. В кого так, ви супер. Продовжуємо далі з усним завданням. Писати його не потрібно. І завдання від такої красуні та чудовиська на порівняння. В цьому завданні нам потрібно з вами згадати іменовані числа
та виконати порівняння. Ви бачите, що в нас не просто іменовані числа. Наприклад, 7 кілограмів. Згадаємо, які в нас є знаки при порівняннях. Більше, менше або дорівнює. Більше, менше чи дорівнює, ніж 25 кілограмів поділити на 2. Звичайно, спочатку треба поділити 25 на 2. Буде 12 кілограмів та 500 грамів. Я вам першу зроблю підказку. І тепер порівняємо. 7 кілограмів, звичайно, менше, ніж 12,5 кілограмів. Наступне. Порівняйте 18 тисяч метрів та 1 кілометр помножити на 5. 18 тисяч метрів буде більше. Далі 65 метрів 50 сантиметрів, а з правої сторони у нас 45 метрів плюс 2050 сантиметрів. Який знак тут поставимо? Знак дорівнює. Переходимо до наступного. 56 кілометрів поділити на 8 годин. І справа, ви бачите, 8 кілометрів за годину. Значить, ми тут порівнюємо швидкість. Згадали формулу для знаходження швидкості. Знайшли швидкість в першій частиночці. І це буде менше, ніж 8 кілометрів за годину. І останнє. 7 центнерів помножити на 5 треба порівняти з 4 тонами. Це буде менше, ніж 4 тони. Чудово! Згадали множення, ділення і порівняння іменованих чисел. І, діти, актуалізацію опорних знань Томі Джері вам проведе, а це значить, що ми з вами згадаємо попередні ваші уроки та ділення на двоцифрові числа в різних випадках. Записуємо, будь ласка, завдання 1. В цьому завданні нам треба обчислити обов'язково з перевіркою. Завдання 1. 17136 поділити на 51. В першому у вас відразу буде там підказочка, ми розв'яжемо їх з вами разом, перевіримо, просто згадаємо. І ви бачите, що в нас тут є... Відразу беремо перше неповне ділене, це трицифрове число, значить в часті буде 3 числа. Зараз ви відразу побачите частку і будемо розв'язувати, щоб було простіше та швидше. Отже, в нас перше неповне ділене 171 взяли по 3, отримали 153. Різниця буде 18, зносимо трієчку, буде 183. Знову нам підходить лише по 3. Віднімаємо 153. В різниці ми маємо число 30 та ще 6 – 306. І це буде по 6, нас ділиться все на ціло і маємо нулик. Перевіряємо дію множення. Щоб перевірити, потрібно частку помножити на дільник. Записуємо. 336 помножити на 51. Множимо на одиниці. Так як у нас в одиницях число, ви бачите, 1 – то, звичайно ж, у нас залишиться без зміни. 336 записали, а далі десятки. Множимо 5 десятків на число 336. Ми починаємо записувати під десятками. Не забуваємо про це, щоб був правильний розв'язок. Маємо 1680. Знайдіть, будь ласка, суму двох неповних добутків. Є в нас число. 17136. Ми отримали наше ділення, значить розв'язання в нас було правильним. І наступний. У нас 106236 поділити на 52. Ми беремо перше неповне ділено 106, і значить у нас в часті буде 4 цифри. 106 беремо по 2 спочатку. 2 помножити на 52 буде 104. Віднімаємо 104. В результаті маємо лише 2. 2 нам замало, тому ми зносимо двоєчку. Але і тут ми бачимо, що буде лише 22. А тому ми зносимо ще трієчку, і ви скажете «стоп». Звичайно, перед тим, як знести два числа поспіль, нам потрібно в частку вставити нулик. Коли ми зносимо два числа поспіль, обов'язково не забуваємо про нулик. І вже 223 ми ділимо на 52. Буде 4. Перевіряємо 4 помножити на 52. Ми маємо 208.
В результаті залишається 156 поділити на 52. Ділиться в нас на ціло, беремо по 3. Перевіряємо. І в результаті отримали 0. Є. І відразу в нас виконується перевірка множення. 2043 помножити на 52. Звичайно, це дуже просто, тому що нам просто 2043 помножити на 2. Це буде 4086. Записуємо. А далі в нас множення на, ви бачите, десятки. І ми будемо записувати під десятками. 5 помножити на 2043, ми з вами маємо результат 10215. Знаходимо суму неповних добутків. Маємо з вами 106236. Ми отримали ділене. Значить, розв'язання у нас всі були правильними. Ми з вами згадали, як ділити на двоцифрове число, просте ділення, а також коли в частці всередині з'являється 0. І переходимо до вивчення нашого сьогоднішнього матеріалу разом з такими рятувальниками Чіпом та Дейлом. І перше завдання вам просто потрібно розглянути. Як виконувалося ділення 285360 поділити на 82? Ми бачимо, що в нас перше неповне ділене було 285. Взяли по 3, віднімаємо 246. Знайшли різницю, зносимо трієчку, щоб воно в нас ділилося на 82. Взяли по 4, віднімаємо 328. Різниці маємо 65. 65 менше, ніж 82, зносимо 6. 656 на ціло ми змогли поділити з вами на 82, беремо по 8. І це 656. А тепер звертаю вашу увагу, що в нас в кінці одиниці 0. Число 0 вказане на одиниці. Значить, цей 0 ми не ігноруємо, а ось ми його з вами переносимо в частку. І тоді ми бачимо, що в нас є 4-цифрове число і розв'язано в нас правильне ділення. Зараз ми з вами це і виконаємо разом. Записуємо завдання 2. В цьому завданні ми з вами будемо розв'язувати разом зі мною, записуємо перший вираз. 272640 поділити на 71. У нас ділення на двоцифрове число, тому першим неповним діленням це буде трицифрове число. Поставили крапочку і відразу давайте з вами домовимося, щоб правильно ділити такі складні вирази, треба ставити крапочки в частці, щоб кожну з них заповнити і нічого не пропустити. Ми бачимо, що в нас в частці буде 4 крапочки. Раз, два, три, 4. Поставили. І що ж, починаємо. У нас 272, перше беремо 27 поділити на 7. Ми розуміємо, що це буде по 3, тому що по 4 буде забагато. Буде 28, а найменше у нас число найближче до 27 – це 21. Значить, беремо по 3, перемножаємо 3 на 1 – 1, 3 на 7 – 21. Тут у нас не дуже зручно писати. Ось так легенько вам напишу. Угу. Так, знаходимо різницю. 1, вибачте, тут 3 на 3. Позичаємо. 12 відняти 3 – буде 9. Тут вже 6. 6 відняти 1 буде 5. 59 не ділиться на 71, адже воно в нас менше. Для того ми маємо ще числа і зносимо наступне число 6. І так, 596 поділити на 71 вже ми зможемо. І тепер ми беремо по 8. Спробуємо по 8. 8 на 1 буде 8, 8 на 7 буде 56. Записуємо 56, знаходимо різницю. 16 відняти 8 буде 8, і тут вже 8 відняти 6 буде 2. 28. 28 нам замало, зносимо 4. 284 поділити на 71. Ми виконуємо ділення 28 на 7, вже ми про це говорили, беремо по 4. Перевіряємо. 4 на 71 буде 284. Знаходимо різницю 0. Але бачимо, що ще одна крапочка в нас не заповнена.
Тому що нам потрібно 0 одиниць ми сюди переносимо. Ні в якому разі ми про нього не забуваємо. Це не той 0, який ми отримали при відніманні, а це 0 одиниць, який ми не спускали. Він вам не знадобився, але ми його не ігноруємо і переносимо в частку. В частці ми отримали 3840 і все розв'язали правильно. Наступне записуємо. 422520 поділити на 84. Знову ми бачимо, що беремо перше неповне ділене, це 422. 422 поділити на 84, перед цим не забуваємо поставити крапочки. Буде в частці 4 числа. Поставили, щоб всі ми числа заповнили з вами. Беремо по 5. Спробуємо. 5 на 4 буде 20. 0 пишу, 2 пам'ятаю. 5 на 8 буде 40, та ще 2 – 42. Знайшли різницю, в нас лише залишилося 2. Звичайно, 2 замало, зносимо 5. І тут у нас проблемка. 25 теж замало. Для того, щоб знести ще одне число поспіль, нам потрібно вставити нулик в частку. Вставили і тепер лише зносимо 2. 252 поділити на 84, беремо по 3. 3 на 4 – 12, 2 пишу, 1 пам'ятаю. 3 на 8 буде 24, та ще 1 – 25. Різниці маємо 0. Але крапка вільна і 0 залишився, значить ми його переносимо в нашу частку. 5030 ми отримали в результаті. І тут ви бачите, що в нас з'явилось аж два нулики. І всередині частки, і в кінці. І останнє. 202950. Відразу відділяємо 202. Це буде в нас перше неповне ділене. Поділити на 45. І в частці ставимо 4 крапочки. Є в нас 4 числа. Буде в частці. 202 поділити на 45 – по 5 забагато, тому беремо по 4. 4 на 5 буде 20, 0 пишу, 2 пам'ятаю. 4 на 4 – 16, та ще 2 – 18. Виконуємо віднімання, отримали ми з вами 22. 22 замало, тому зносимо 9. 229 поділити на 45, беремо по 5. Так, записали 5, помножити на 45, 5 на 5, 25, 5 пишу, 2 пам'ятаю, 5 на 4, 20, і плюс 2, 22. В результаті маємо лише 4. Зносимо, звичайно, п'ятірочку, і в нас 45 ділиться на 5 по одному. Записуємо одиницю, віднімаємо 45. В результаті отримали 0. І нулик ми переносимо в частку. Він нас не використався, а значить ми його просто переносимо в частку. Отримали 4510. Ну що, записали? Зрозуміло, звідкіля в нас береться нуль в частці. Молодці! А тепер давайте трішки відпочинемо від цих прикладів. Відпочили і... Монстри на канікулах для вас приготували задачку. Їх буде дві. Як я вже говорила, і перша задачка у вас буде на знаходження середнього арифметичного. Записуємо задача 1. На пошті прийняли 8 посилок по 4 кілограми 500 грамів і 17 посилок по 4 кілограми. Знайди середню масу посилок. Задача ніби простенька, але тут є іменовані числа. Погляньте, я для вас підготувала коротку умову до цієї задачі. 8 посилок по 4 кілограми 500 грамів, 17 посилок по 4 кілограми і треба знайти середню масу. Вона у нас невідома в кілограмах, а якщо ж у нас не буде цілих кілограмів, то звичайно в кілограмах та грамах. Але обов'язково треба перевести в кілограми. Перейдемо на наступну сторіночку і тут ми бачимо, в нас є коротка умова. 8 посилок по 4 кілограми 500 грамів, звичайно ж, ми будемо переводити 4 кілограми 500 грамів у грами для того, щоб знайти в першій дії, яка ж буде в нас маса 8 посилок. 4 кілограми 500 грамів – це 4500. Помножити на 8 – отримали 36 тисяч грамів. Це маса 8 посилок.
Далі, другою дією, логічно, якщо ми знайшли скільки 8 посилок маса, то треба знайти масу 17 посилок. Значить, в другій дії ми будемо знаходити, яка маса 17 посилок. Так як ми вже з вами почали переводити в грами, давайте переводити і 4 кілограми. Це буде 4 тисячі помножити на 17. Маємо 68 тисяч грамів. Щоб знайти середнє арифметичне, нам потрібно з вами мати загальну масу 8 та 17 наших посилок. І саме в третій дії ми будемо дізнаватися, яка загальна маса посилок, тобто всіх, що було доставлено на пошту. І в нас 36 тисяч плюс 68 тисяч, маємо 104 тисячі грамів. Щоб знайти середню масу, ми маємо вже загальну масу всіх посилок, але ми не знаємо, скільки всього було посилок. Тому в останню дію я вам об'єднала відразу дві, щоб було менше писати вам. В четвертій дії ми дізнаємося, яка середня маса посилки однієї. А це значить, що нам треба масу всіх посилок поділити на їх кількість. Тому 104 тисячі поділити на суму 8 та 17. І ми маємо 4160 грамів. Це в нас середня маса однієї посилки. У відповіді ми з вами запишемо, як я вже говорила, в кілограмах та грамах. 4160 грамів – це буде 4 кілограми та 160 грамів. Відповідь записуємо. Середня маса посилки у нас 4 кілограми 160 грамів. Згадали про середнє арифметичне? І тепер ще вас пропоную згадати ще одну задачку про швидкість, час та відстань. Задача на рух. Записуємо задача 2. Від залізничного вокзалу одночасно назустріч один одному рушили два поїзди. Перший рухався зі швидкістю 72 км за годину, а другий – 68 км за годину. Другий поїзд до зустрічі пройшов 408 км. Яку відстань до зустрічі пройшов перший поїзд? Задача в нас на рух. Ми знаємо всі з вами формули для знаходження. І ось є коротка умова. Ось відстань у нас, з яких вокзалів вирушили наші поїзди. Першого швидкість 72 км за годину, в другого 68 км за годину. Ми бачимо, що відстань, яку подолав перший, невідома, але відома відстань, яку подолав другий поїзд. Перейдемо на наступну сторінку, в нас зберігається наша коротка умова. І давайте з вами подумаємо. Нам не дано загальної відстані, а це значить, що ми можемо знайти відстань, яку подолав другий поїзд. Адже у нас вона вказана, точніше, ця відстань. Дивіться, в нас ми не можемо знайти відстань першого, тому що немає загальної, лише є відстань другого поїзда. Але, крім цього, в нас є що? Швидкість. Що ми можемо знайти, знаючи відстань та швидкість? Якщо відстань 408 км, а швидкість 68 км за годину, ми знайдемо час. І першою дією ми будемо знаходити, за який час подолав 408 км другий поїзд. Адже час у них був однаковий, тому що вони їхали однакову кількість часу і зустрілися в одній точці. Але, можливо, нерівну кількість вони подолали. Щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. 408 поділити на 68, маємо 6 годин. Це час, за який подолав другий поїзд свій шлях. Тепер, знаючи час, а значить такий самий в першого поїзда, та швидкість, можна знайти відстань. Звичайно. Другою дією ми дізнаємося, яку відстань до зустрічі пройшов перший поїзд, а це його швидкість, помножили на час. І дізналися, що він подолав 432 кілометри. Ми дізналися, ми відповіли на запитання задачі. Відповіли. І давайте зробимо вираз до цієї задачі. А вираз буде ось так у нас виглядати. 408 поділити на 68 – це в нас перша дія. А в другій дії ми можемо поміняти місцями. Адже в нас тут буде 6. І ми тут 72 множили на 6 – використовуємо переставний закон множення, значить 6 помножити на 72. Маємо 432
кілометри. І тепер лише записуємо відповідь. 432 кілометри до зустрічі пройшов перший поїзд. Відповіли на запитання задачі повністю. Молодці! І ось таке завдання для відпочинку усно. Давайте з вами виконуємо завдання від Чахлика Невмирущого. Вночі Чахлик Невмирущий порахував всі свої золоті монети. Їх кількість – це 3-цифрове число. Не дуже багато, ну що маємо, то маємо. В розряді одиниць якого 2. В десятків – 3 рази більше. А сотні – це різниця цифр, що позначають десятки і одиниці. Отже, якщо в одиницях 2, а десятки – в 3 рази більше. Подумала, яке там число? А сотні – це різниця десятків та одиниць. Скільки монет було в чахлика? В нього було 462 монети. Правильно. І далі буде у вас ще такий геометричний матеріал. Зараз вам потрібно олівчиком замалювати собі в зошити ось ці геометричні фігури. Круг, прямокутник, квадрат, овал та трикутник. У нас вже якось було таке завдання. Давайте його ще раз виконаємо, але тут, ви бачите, у нас така собачка з геометричних фігур зроблена. Порахуйте, будь ласка, та запишіть собі, скільки тут у нас кружечків, скільки прямокутників, скільки квадратів, скільки овалів та трикутників. Рахуємо спочатку кружечки. Кружечків у нас 8. На їх було найбільше. Прямокутники дуже просто, всього 1. Квадратиків 4. Овалів також 4. І трикутник у нас аж 7 штук. Це не просто так ми з вами замалювали їх вдома, будь ласка. З цих геометричних фігур, з їх кількості зробіть нову якусь свою домашню тваринку. Або будь-який, що вам захочете, чи то якогось клоуна, чи то якийсь, можливо, транспорт, але з такої ж кількості геометричних фігур. А тепер давайте з вами трішки відпочинемо. Скажіть, будь ласка, чи здійснились ваші очікування уроку? Чи змогли ви навчитися ділити на 2-цифрове число, коли в частці в кінці з'являється 0? Чи дізналися ви, як знаходити, як розв'язувати такі вирази? Чого ви навчилися на цьому уроці? Що вам допомогли засвоїти на цьому уроці? Чи дізнатися, чи більш засвоїти, чи зрозуміти? І що ви тепер вмієте робити краще? І ось для вас домашнє завдання. В домашньому завданні, звичайно, що ми будемо повторювати ділення та множення на 2-цифрове число. У вас є 3 вирази на ділення, а потім на множення на 2-цифрове число. Їх треба записати письмово, тобто в стовпчик. Перше – 323 640 поділити на 62. Далі 44 474 поділити на 74. Наступне 30 600 поділити на 51. І далі множення 305 помножити на 28. Тут множення, будьте дуже уважними, тому що замість десятків, ви бачите, стоїть нулик. А це значить, що будемо зміщуватися. Записали свої домашні завдання. Ми сьогодні з вами дуже класно попрацювали. На цьому наш урок завершено. Гарного вам дня!